Інтерфейс Fusion 360. По-перше, ми маємо можливість бачити панель додатку. Перша кнопка панель додатку відкриває панель даних. У панелі даних міститься інформація щодо документів, що зберігаються у хмарі Autodesk. Під панелю додатків розташована інструментальна панель. У лівій правій частині екрану ми маємо можливість бачити панель доступу до профілю та налаштувань системи. А посередині інтерфейсу розташовано простір для моделювання та так зване маркен меню, тобто контекстне меню, яке можливо визвати за допомогою правої клавіші миші. Знизу розташована горизонтальна панель часу та з кнопкою налаштувань. Над панелью часу є панель для коментування. Також з нижньої частини розполагається панель навігації, яка містить відповідний ікон. У просторі моделювання у правому верхньому куту розташований навігаційний куб, кожна грань котрого відповідним чином містить інформацію щодо виду, який цей куб презентує. З лівої частини горизонтально розташовано оглядач об'єктів, що містить теки з відповідними елементами та origins, тобто координаційними центрами, глобальними та кожного об'єкту. Розглянемо ці елементи більш детально. Відкриємо панель даних. Панель даних містить ваші проєкти та можливість поширювати ваші проєкти для командної праці з помощью укладки «Люди», «People». А також ви маєте можливість поширювати ваші проєкти для доступу та налаштовувати цей доступ. На головному тулбарі меню «Файл» містить команди, завдяки котрим ви маєте змогу створювати нові дизайни, створювати нові кресленики, зберігати як копію ваші документи, виводити експорт та завантаження документів. Також ви маєте змогу натиснути кнопку «плюс» у верхньому правому куті кнопку «плюс» для того, щоб створити новий дизайн. У центрі сповіщень ви маєте змогу побачити текучі завдання, які були виконані, та інші сповіщення системи Fusion 360. За допомогою кнопки «Додавань» ви маєте змогу обрати необхідне додавання для того, щоб розширити можливості системи Fusion 360. Ви можете натиснути на кнопку «Роботи» для того, щоб подивитись статус підключення онлайн чи офлайн, а також під час виконання обновлень прогрес буде демонстровано саме у ViewJob статус, тобто у строкі стану праці. Для того, щоб побачити меню налаштувань додатка, будь ласка, натискніть на іконку вашої аватари. Там ви маєте змогу у меню обрати налаштування Autodesk аккаунта або налаштувань системи Fusion 360.
У вкладці базових налаштувань ви побачите мови, які можливо використовувати для інтерфейсу додатку та можливості налаштувань системи. Із незвичайних налаштувань ви маєте змогу побачити, що за умовченням вісь Y є вертикальною вісю. Зазвичай саме вісь Z розташована у вертикальної позиції. Отже, нам потрібно буде це змінити, якщо ви будете експортувати інформацію у інші додатки візуалізації чи анімації. Також нам буде потрібно змінювати та налаштовувати одиниці виміру за умовченням це одиниці міліметри для робочого простору дизайн. А якщо ми будемо створювати елементи інтер'єру, можливо перемикатись до сантиметрів чи метрів. Якщо ви натиснете на позначку допомоги, ви побачите декілька цікавих елементів. По-перше, в самому Fusion 360 є панель навчання, завдяки котрій ви маєте змогу отримати доступ до покрокових інструкцій, пройдячи котрі ви маєте змогу отримати навички для праці у Fusion 360. Також у цій панелі ви маєте змогу отримати документацію продукту, що містиме вичерпну інформацію по самої системі на сайті autodesk.com. Також є можливість отримати курси навчання по Fusion 360, які містять деякі основні моменти, завдяки котрим, пройдячи курси для новачків, ви зможете самостійно робити ваші вироби та складні моделі. Ця система містить англійську мову і безліч відео навчання. Також є панель швидких налаштувань, завдяки котрому ви маєте змогу поміняти найбільш поширене налаштування системи відповідно до того, з якої системи ви переходите на Fusion 360. Також є можливість змінити дії за допомогою миші. Як діє миш за умовченням, ви маєте змогу побачити саме на панелі швидких налаштувань. Якщо вас зацікавлять елементи, що були розроблені в Fusion 360, у вкладці Community оберіть Gallery. За допомогою цього посилання відкриється відповідна панель, що містить останні додані користувачами Fusion 360 моделі за часом. Також, якщо вам потрібна експертна допомога, ви маєте змогу отримати її на форумах Autodesk. На форумах Autodesk є розділ Autodesk українською та відповідні елементи форуму під різноманітні програмні продукти Autodesk, в тому числі і Autodesk Fusion. Отже, якщо ми роздивимось більш детально інструментальну панель, ми побачимо, що вона містить вкладинці з відповідними методами моделювання, тобто solid моделювання, твердотіле моделювання, базу якої складається скетч, тобто двовимірний ескіз на базі кривих, з яких потім якимось методом виготовлюється тривимірна деталь. Також для праці методом поверхнього моделювання відповідна вкладинця номер 2, вкладинця, яка працює з полігональною мережею, має назву меш, вкладинця, де міститься команди створення листових тіл,
це. Наступна вкладинця та вкладинця розробки виробів із пластику. Також є останні утиліти, яка містить можливості доповнення та інші корисні елементи, які ми чуть пізніше розглянемо більш детально. Отже, у вкладинці твердотілого моделювання ви бачите дві основних кнопки. Це кнопка створення двовимірних ескізів або скетчів та кнопка створення форм. Тобто при моделюванні органічних поверхень гладкі елементи моделюються саме за цим методом. При використанні ескізу нам потрібно обрати площину, за якою ми будемо розробляти наші елементи, створити якісь форми та надати їм якихось розмірів відповідних. Отже, після створення на плоскому ескізі форми ви маєте змогу надати їй тривимірну, у тривимірному просторі об'єму. У режимі праці з ескізом змінюється уся панель інструментів на відповідні інструменти, додається необхідний інструментарій та з'являється плаваюча палітра керування скетчем. Палітра керування скетчем є можливість при створенні плоских об'єктів надавати їм, наприклад, construction властивість допоміжного елементу. Допоміжний елемент пунктиром поділяється та його неможливо використовувати для утворення тривимірних об'єктів. Стандартна лінія голубим кольором позначається та при замиканні можливо обрати повністю замкнений елемент для того, щоб з ним взаємодіяти у тривимірному просторі. Після завершення праці ми натискаємо Finish Sketch і маємо змогу повернутися у начальний стан та використовувати операції, наприклад, видавлювання. Під час праці з Fusion 360 є декілька можливостей працювати із іншими інтерфейсами. Перший інтерфейс дизайну, другий інтерфейс генеративного дизайну на безкоштовних версіях, який недоступний. Інтерфейс розробки візуалізації, інтерфейс створення анімаційних роликів, інтерфейс розрахунків методів кінченних елементів, інтерфейс надавання програм для числових станків та інтерфейс праці для створення ескізів, при створенні кресленників відкриється новий інтерфейс для плоских кресленників. Отже, як бачите, уся інструментальна лінта поділена на вкладинці, вкладинці поділені на відповідні групи. У кожної групи є розкриваючий список, що містить повний перелік команд, які найбільш поширені для використання. Якщо ви бачите у декільких елементах ось такі позначки, ці позначки позначають, що цей елемент можливо створювати за допомогою декількох команд. А якщо нам потрібно знайти якусь команду, але ми її не бачимо на інструментальних панелях, ми маємо змогу визвати панель пошуку, натиснувши кнопку S на клавіатурі. Наприклад, нас цікавить команда, яка створює циліндри або бокси, або команда, яка робить скруглення або фаски та любі інші команди. Усі ви маєте їх знайти за допомогою Design Shortcuts, тобто
пошукової системи. У наступному відео ми розглянемо більш детально, як працювати у середовищі дизайн. Дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.